Сьогодні ми поговоримо з вами щодо призупинення дії трудового договору. Які ж зміни варто очікувати? Призупинення дії трудового договору часто застосовується на територіях, де ведуться бойові дії, адже воєнні обставини вони можуть унеможливити як надання роботодавцем роботи, так і виконання її працівником. А які ж зміни варто очікувати, дивіться далі у відео. Перш за все, що ми маємо з вами розуміти, що для призупинення дії трудового договору мають одночасно виконуватися дві умови. Це абсолютна неможливість надання роботи роботодавцем та її виконання працівником. Із внесення змін уточнюється, що на період призупинення дії трудового договору роботодавець не здійснює. По-перше, це виплату працівникові заробітної плати. По-друге, це виплату компенсаційних та гарантійних виплат, крім сум, які належать працівникові на день призупинення дії трудового договору. Також забезпечення умов праці, необхідних для виконання роботи, передбачених законодавством про працю, колективним та трудовим договором, у тому числі надання та оплати будь-якого виду відпусток та днів відпочинку, також виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності та подання заяв розрахунків до Пенсійного фонду України. Варто звернути вашу увагу, що працівник не може бути звільнений через призупинення дії трудового договору, а у свою чергу роботодавець не має права використовувати цей механізм як приховане покарання. Також ми не можемо залишити без уваги нових вимог стосовно комунікації працівника та роботодавця, які застосовуються навіть під час призупинення дії трудового договору. Передбачено, що кожна сторона трудового договору має повідомити у строк не більше 10 календарних днів іншу сторону трудового договору стосовно зміни контактних даних, а саме адресу місця проживання, адресу місцезнаходження, контактний телефон, адресу для листування тощо. А на який же строк можна призупиняти дію трудового договору? До змін час призупинення дії трудового договору обмежувався лише наявністю воєнного стану. Із дня набрання чинності змін це буде не більше 90 днів під час дії воєнного стану. У разі перевищення цього строку наказ роботодавця, який визначатиме період призупинення дії трудового договору, втрачатиме чинність наступного дня після спливу 90-денного строку. Але за погодженням працівника та роботодавця даний строк може бути продовжений до моменту скасування воєнного стану. А чи змінилися строки повідомлення роботодавцям щодо необхідності працівникові стати до роботи? Так, у разі прийняття рішення про скасування призупинення дії трудового договору, роботодавець повинен за 14 календарних днів до відновлення дії трудового договору повідомити працівника про необхідність стати до роботи. До змін це було 10 календарних днів. Якщо дію трудового договору було відновлено, проте є обставини, які унеможливлюють виконання обов'язків. У такому разі трудовий договір може бути припинений з підстав, передбачених законодавством. Та на роботодавця покладається відповідний обов'язок. По-перше, здійснити із працівником повний та остаточний розрахунок. По-друге, видати трудову книжку за умови, якщо вона зберігалася у роботодавця не пізніше наступного робочого дня після пред'явлення письмової вимоги звільненим працівником. У разі, якщо доступу до трудової книжки немає або ж трудова книжка є втраченою, то роботодавець зобов'язаний видати такому працівникові дублікат трудової книжки у строки та порядок, визначений законодавством. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».